Прем'єр-міністр України Микола Азаров вважає, що Євро-2012 допомогло прорвати завісу брехні обманної пропаганди проти України, яку розгорнули у європейській пресі представники опозиції. Ті вболівальники, які не злякалися і приїхали, отримали зовсім інше уявлення про Україну, заявив український прем'єр. Очевидно, є чимало людей, які не погодяться з висновком пана Азарова, адже критичні статті про Україну не припиняють з'являтися у західних ЗМІ. Про ефект Євро-2012 на міжнародний імідж України «Голос Америки» вирішив запитати безпосередньо у вас, наших глядачів. Ви спілкуєтесь з закордонними вболівальниками на вулицях, і вам найкраще відомо, що вони думають про Україну. Отже, у нашій рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, як ви вважаєте, чи покращиться імідж України у світі після проведення Євро-2012? 32% людей, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли «так». Майже дві третини респондентів не вірять, що імідж України після Євро покращиться. І 6% опитаних не визначилися з відповіддю. Цю тему протягом тижня наші глядачі обговорювали на сторінці «Голосу Америки» на сайті Facebook. Ось деякі з коментарів, які ми отримали. «Покращиться імідж України, але не української влади», пише Ян Коряковцев. Під час Євро усі наші проблеми як на долоні перед усім світом. Наприклад, тепер усі можуть побачити, як у місті провалюються щойно відремонтовані дороги, каже Люба Шампанюк з Тернополя. У нас в Україні неадекватні ціни. Думаю, іноземці відчувають дивний контраст зі своїми багатшими країнами, пише Сергій Шевченко з Миколаєва. Приєднатись до обговорень можна за адресою facebook.com/chastime. Чи покращиться імідж України у світі після проведення Євро-2012? З цим же запитанням наші кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування. Можливо, Євро відкриє Україну для туристів в майбутньому з Європи. Вони побачать, що тут насправді давно вже не Радянський Союз. Як гнали на нас перед початком Євро, що в нас ми тут і расисти, і казнахто, і живоглоти, і канібали, а в Польщі Європа. То виявилося, що в нас Європи більше, ніж в Польщі, і вже після того, що там відбувається, як зустрічають людей в Польщі, як ми зустрічаємо, я думаю, вже все видно. То він і так замечательний. Він і так чудовий імідж України. У нас в Росії народ зараз агресивний, злий. І ми сюди приїхали за позитивними емоціями. Тут все чудово, нам подобається. Все замечательно, все нравится. В Україні зробили чорний піар ті самі англійці, тобто з приводу тих безпідставних звинувачень у расизмі, у випадках расизму в Україні. Я думаю, що цей міф буде розвіяний. От і ну, все ж таки хочеться вірити, що іноземці повезуть додому приємні враження про Україну, тому що в нас справді добрі, щирі люди. А що тут у нас доброго? Нічого. Дешеве пиво, дешева водка, більш ніяких. Я сподіваюся, що буде, звісно, краще. Я сподіваюся, що ставлення іноземців до України покращиться, і в Європі почнуть по-іншому на нас дивитися. Хоча деякі негативні моменти є. Ось я чув, шведських вболівальників в Києві пограбували, а в їхньому таборі ні води, ні світла немає. Але погане забудеться, а в цілому імідж країни покращиться. Думаю, що покращиться. Думаю, що покращиться. Але в як політичному плані, то ні. Я так думаю. А то що Юля сидить у тюрмі? Я гадаю, що фани думку про Україну створюють з цих людей, які тут ходять, які посміхаються, а не з тих політиків, які цей імідж трошки, м'яко кажучи, не покращують. Ось тому будемо надіятися, що наші привітні люди будуть сприяти для того, щоб з нас в Україну їхали люди ще.